Вітаю глядачів. Сьогодні надійшов в кіоски черговий випуск, а в нас це номер 11 журнальної серії «Трактори світу». Це трактор Т-25А. Ось запакований. Кольоски. Зараз його розпакуємо і подивимось. Досить міцні кольочки. Треба їх дерти аж. Журнал. І сама моделька. Ось в такому блістері. Запакована. Тільки на підставці. Бокса тепер нема в ньому. Тому що це, як я розумію, такий самий був в журнальній серії «Трактори, люди, машини», що вже раніше виходили в російській серії. Тепер просто вліпили на таку наклеєчку і все. «Made in Bangladesh» пише. Ось так пише тут старий напис. Трактори, історія, люди, машини. Давайте зараз швиденько переглянемо журнальчик. Ось такий журнал. Ось, зараз ми його подивимось картинки. Т-25 – це марка колісного трактора, що випускався в різних модифікаціях на Харківському тракторному заводі з 66 по 72 рік. А з 77 року випускався Т-25А. Це був сільськогосподарський універсальний трактор. Він призначався для міжрядної обробки просипних культур, оранки легких ґрунтів, робіт в садах, в теплицях, для роботи з косаркою, а також дрібних транспортних робіт. В нього привід на задні колеса. Було випущено близько 830 700 штук такого трактора. Ось наступний нам обіцяють Айшер Ед-25. Ось такий трактор цікавий. Ну що ж, будемо чекати, надіємося, затримок не буде, вже останні кілька номерів вчасно виходить. Т-25А також випускався на Володимирівському тракторному заводі. І оце, не знаю, тут пише на фотографії, бачу, Владимирець. Вони також випускались на Харківському тракторному заводі. Так що вам точно не скажу, якого заводу саме ця моделька. Зараз її попробуємо відкрити. Це журнальчик заберу, щоб не заважав нам. Ось така у нас моделька. Я пам'ятаю, з дитинства у нас такі також їздили в ЖЕКах. Були такі тракторці.
Трошки щось гума відстає. Ось такий на вигляд непоганий. Вікна кабіни обведені чорною фарбою. Імітація ущільнювача з гуми. В кабіні видно кермо, сидіння. Вони чорного кольору. Також різні тяги. Ззаду на склі є щітка для чищення, і так само на лобовому склі щітка є, і бокове дзеркало. Габарити і повороти профарбовані, вилиті разом з кабіною. Кабіна пластмасова, це тут капот та все металеве. Далі двигун йде. Фари окремими детальками. Досить непогана імітація двигуна. Ось. Тут драбинка, щоб в кабіну сісти. Тут двері в кабіну, ручка профарбована. Окремою деталькою зроблений глушник тут. І профарбований срібним кольором. Тут імітація прорізів в решітці радіаторній, чорним зафарбовано. Ось. Непогано зроблено, досить гарний тракторець. Ззаду ще два прожектори є, щоб було видно під час робіт. Також окремі детальки. А стопи і повороти вилиті разом з кабіною. Тут різні приспособи для кріплення різних сільськогосподарських механізмів. Вгорі на кабіні імітація люку. Ось тут видно. Ну, непоганий такий досить тракторець. Досить непоганий. Це, можна сказати, згадка з дитинства. Такі колись часто їздили. Тепер я його знімлю з підставочки і ми його оглянемо знизу. Так, ось я вже його зняв. Давайте знизу подивимось. Ну, знизу зроблено досить непогано. Імітація тут щеплення, двигуна знизу. Ось тут рама йде. Кожне колесо має окреме кріплення. Тут видно, кермова тяга йде. Ось тут він на двох винтиках з трикутною головою, що їх важко відкрутити. Само ще видно так буде. Ось написів я ніяких не... А, там є знизу на кабіні напис, але його дуже погано видно. Т-25А бачу, пише. І все, і більше... Нічого нема. Ось такий у нас тракторець сьогодні. Ось, давайте його зараз глянемо ближче.
Огляді була моделька з журнальної серії «Трактори світу номер 11 Т25А». До зустрічі!